Також маємо портрет, який було вироблено на граніті, і портрет цей подарував нам колишній спікер Верховної Ради України Олександр Мороз. Тарас Шевченко ніколи не був у Канаді. Але скрізь всюди, де живуть українці, є що-небудь, що присвячене Тарасові Шевченкові. Або школа, або клуб, або якась інша інституція. Празднуються концерти, фестивалі, які названі ім'ям Тараса Шевченка. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці Чернігівського повіту, десь, може, 200 кілометрів від Києва на південь, в самому серці України. Він народився кріпаком, але став найвеличнішим сином України. Його люблять і поважають, його поезії читають і цитують. Поезія його актуальна у всі часи і особливо тепер. Він наче звертається до нас, до співвітчизників, які живуть тепер. Поезія його також дуже-дуже гуманістична. Тому організація ЮНЕСКО відмічала Шевченка двічі як світового лідера і поборника людських свобід. Тарас осиротів дуже рано. Ми мало знаємо про його дитинство. Тут зображені деякі картини з його дитинства. Коли йому було 9 років, померла мати. Коли йому було 11, помер тато. Якийсь той час він був школярем-попіхачем, так сказати, у школі Дяка Богорського. А тоді пас громадську череду, поки в 14 років він не став козачком. Хлопчиком, що працює у панських покоях свого пана Енгельгарда. Ми мало знаємо про його дитинство, але із його автобіографічних нотатків, а також з його поезії, ми знаємо, що це був хлопчик незвичайного характеру. Він не хотів бути задоволеним, тяжко заробленим шматком хліба. Він прагнув чогось вищого і чогось більш достойного. Він був чутливий і вразливий. Він був чуйливий і він мав дуже таке співчуття до людей, до кріпаків. І ще коли батько його був живий і брав його чумакувати, Тарас увесь час приглядався до життя українського народу. Бо він бачив по своїй дорозі, бачив, що люди діляться на багатих і бідних. Були багаті, які їздили в багатих колясках красивих, мали гарних конів, собак дорогих. І були люди, які увесь час працювали на поле, на панщині, не згинаючи, не розгинаючи спини. І ще тоді хлопцям він задумувався над тою нерівністю людей. І вже пізніше, коли він став поетом, його перші вірші були саме про це. Тут ми маємо його перший кобзар. Як відомо, в 28-му році Павло Енгельгард переїхав до Вільно, і Шевченко знавці вважають, що в Вільно Тарас Шевченко мав кілька вчителів по малюванню. Через те, що він виявив свої таланти дуже рано і благав свого пана знайти йому вчителя, пан робив деякі спроби і знаходив йому коли вчителів. Через 2 роки, коли весь його двір, і родина, і він сам через службові обов'язки переїхали до Санкт-Петербургу, він законтрактував Тараса на 4 роки
до мастерської Ширяєва. Ширяєв був маляром і мав мастерські. Учні, що були його, в його майстерні, вони там жили, вони там працювали, вчилися і заробляли таким чином собі на життя. Ми знаємо, що ті учні мастерської Ширяєва розписували театри в Санкт-Петербургу, наприклад, той театр опери і драматичний театр. Вони розписували, і може, і Шевченка також то робив. І в той період часу Шевченка зустрінувся з Іваном Сошенко, який був також українцем, який приїхав в Санкт-Петербург і став вчитися в Академії мистецтв. Він не був багатою людиною, але він мав велике бажання допомогти Тарасу Шевченка через те, що той мав такий великий талант для малювання, до малювання. У 35-му році вони зустрінулися. Сошенко познайомив Тараса Шевченка з викладачами і з секретарем, і з директором Академії мистецтв. Він також познайомив Тараса Шевченка з Жуковським, з Грибинкою і з Карлом Брюловим. Карл Брюлов дуже полюбив молодого Тараса Шевченка і дуже захотів, щоб Шевченко став його учнем. Але Шевченко не міг стати учнем Королевської академії мистецтв через те, що він був кріпак. Тоді виникла ідея його якось то позбавити від кріпацтва. Енгельгард, звичайно, сказав, що він не відпустить просто так хлопця. Тоді сказав, якщо хочете, можете його викупити. Він назначив досить велику ціну, то було 2500 рублів, на той час велика-велика сума грошей. Ніхто із них не мав такої великої суми грошей, але було вирішено, що Карл Брюлов намалює портрет Василя Жуковського, хто був у той час вихователем царських дітей. Тоді цей портрет вони розіграють в розігранку, в лотерею, і на ті гроші вони зможуть викупити Шевченка з кріпацтва. То було зроблено, гроші були отримано, і Тарас Шевченко, він навіть не знав, що він став вільний, тому що він був в лікарні у той час. Він захворів і лежав в горячці. І коли всі ці люди, його друзі, прийшли з документом, з тою грамотою до нього і вручили йому ту грамоту, Тарас заплакав, і вони всі плакали разом з тим, тому що, по-перше, для нього це був найщасливіший день в його житті, а для них, для його друзів, це був день, коли вони зробили щось надзвичайне. Вони відчували, що вони допомогли не просто молодому хлопцеві, талановитому художникові, але і вони допомогли всій українській культурі в цілому. Він став учнем, він жив на горішньому поверсі Академії мистецтв. Друзі йому також допомогли грошима, щоб він міг одягнутися, купити щось, якісь папери, фарби і таке інше. В той же самий час він почав писати вірші. Він не думав про себе як про поета і не думав про своє призначення як поета. Він просто вчився малювати, а в вільний час писав вірші. Він писав ці вірші і викидав їх, і ніколи не думав, що
буде колись опублікована його книжка. З допомогою Гребінки вийшла перша збірка його поезій «Кобзар». Ми маємо копію цього «Кобзаря» у нас у музеї. Ця книжка була опублікована в 1840 році. Вона вміщала лише 8 поезій. Не дивлячись на те, що вона була така маленька, всього 8 поезій, але ця книжка заявила, що до українського письменства увійшов великий поет.